В Одеській області знову зростає кількість інфікованих на коронавірус. Минулої доби медики зафіксували 508 випадків у регіоні. Серед них про свій позитивний тест дізналися 265 одеситів, а також 12 дітей. Крім цього, від ускладнень хвороби померли 9 пацієнтів. Одужали 754 жителі регіону. Натомість на стаціонарному лікуванні в одеських лікарнях перебувають 182 пацієнти. Відзначу, Одеська область утримує позиції в антирейтингу за кількістю нових випадків захворювань Україні. У МОЗ попереджають, що Україна наближається до нового спалаху інфекції, тож не забувайте про засоби індивідуального захисту у громадських місцях.